До Миколаєва приїхала молода прогресивна група «Бруто». Її фронтмен – колишній соліст гурту Ляпіс Трубіцької. Що привезли до Миколаєва «Бруто»? Дивіться далі. 31 серпня 2014 року гурт Ляпіс Трубіцької припинив своє існування. А 1 вересня того ж року Сергій Міхалок, колишній фронтмен Ляпіса, оголосив про створення нової групи «Бруто». Через півтора роки після свого створення цей музичний колектив приїхав до Миколаєва. Як виявилось, фанатів у них тут вистачає. До того ж, різного віку. Як давно ви слухаєте? Сравнительно недавно, где-то около полугода. Чим вас привлекло так творчість? Тем, что это что-то новенькое, что-то необычное. Также меня привлекло то, что именно песни исполняются на разных языках. И вообще мне нравится подход. А вот с предыдущим проектом Сергея Михалка, вот с Ляписом Трубецким, вы знакомы? Да. Как вам творчество Ляписа? Вот они же как бы так вроде отличаются, Ляпис, он такой вот рок, а тут прям панк такой. Нет, меня это не смущает, как бы у меня много моих знакомых тоже слушают такую музыку, и я как бы тоже слушаю, мне нравится. Сам гурт мав виступити в Миколаєві ще 14 лютого. Але тоді захворів Сергій Міхалок, і довелось принести концерт на квітень. Це лише підігріло очікування миколаївських фанатів. Варто зазначити, що приходили на концерт цілими сім'ями. Ну, собственно, слушайте это. Ну да, давненько уже. Чем вам нравится такая? Интересная музыка, очень интересно слушать, в принципе. А ты, юная леди, чем тебя привлекает? Ну, так современная, мне нравится, там очень интересны слова и очень нравится. Играют в очень интересном стиле, про что-то поют интересное, очень нравится слушать так. Да-да. Это вы привели детям любовь к такой музыке? Можно сказать, что и я. Музыка, литература, спорт. Что еще могут дать хорошие родители своим детям? Вы давно, собственно, слушаете вот Сергея Михалка? Да, я его очень уважаю как человека. У него взгляды, можно сказать, правильные. Поддерживает Украину. Беларуси его не жаловали, потому что сейчас там режим соответствующий. Ну, и в Украине нашел, можно сказать, свой второй дом. Директор концерт-холу «Юність» відзначив важливість виступу такого колективу, як «Бруто». Він пообіцяв миколаївцям, що це не останній виступ гурту такого рівня, що до нас завітають ще зірки перед літом. А по поводу «Бруто», ну, це замечательно. Ви бачите, як багато людей, які чекали з нетерпінням. У нас же була відміна, коли заболів Михалок, і от вони наконец-то дождались, і я думаю, що сьогодні буде замечательний концерт. Скажіть, а як ви, собственно, самі відноситесь до творчості «Бруто», от Сергія Михалка, являєтесь ли ви фанатом? Я не можу сказати, що я фанат, да, прям, но мені подобається ця музика. Мне нравится то, что он несет людям. И, ну, скажем так, ну, Михалок человек очень неординарный, талантливый во многих ипостасях. И поэтому с удовольствием посмотрю его концерт и думаю, что получу удовольствие. Настраиваюсь на это, во всяком случае. Сергій Михалок разом з іншими учасниками «Бруто» подарував миколаївцям 2,5 години беззупинного драйву. А також він пообіцяв обов'язково повернутись до Миколаєва.